20 людей з інвалідністю навчаються англійській мові, перукарству та манікюру, вчаться працювати на комп'ютері в обласній благодійній організації «Рата». Зараз закінчують курси, які розпочались у червні за міжнародним британським проектом «Beer Trust». Нові знання мають допомогти людям з інвалідністю соціалізуватися та заробляти гроші. Після закінчення курсів кожен напише резюме, його подадуть до обласного центру зайнятості, де зараз на обліку 441 людина з інвалідністю. Роботодавці пропонують їм 90 вакансій. Про це на зустрічі в Раті сказала начальниця відділу центру зайнятості Марина Кривопала. Наталія Скепська півроку навчається на комп'ютерних курсах в благодійній організації «Аратта». Тут також відвідує заняття з англійської мови, перукарства та манікюру. От презентацію робити навчилась, в Word працювати. Англійські і комп'ютерні курси для общого розвитку, а от по парикмахерському ділу, да, я вже стригу, вмію стричь кори. І та була практика. А от це у нас стрижка чубчика. Я виступаю моделлю тут. І довольні клієнти. Наталія хотіла навчатись в університеті. Для цього у неї не було медичної довідки. Я спрашувала у врачей. Вони говорять, ну, по состоянию здоров'я рідко хто от працює. Ну, а так учиться от хотіла, ну, так і не дали справку, розрішення не дали. Говорять, смисл, якщо це велика нагрузка. Марина Забара навчає працювати на комп'ютері людей з інвалідністю двічі на тиждень. Вони почали із елементарних речей. Зараз ми вже займаємося програмою PowerPoint, але намагаємося їм надати той матеріал, який їм знадобиться в житті для, можливо, якогось заробітку або власного розвитку. Є у них висока така старанність і високий рівень терпіння. Це дуже радує і наполегливі дуже. Курси проводять за проєктом британського фонду «Beer Trust». Навчаються на них 20 людей. Ми працювали з червня і от у листопаді закінчуємо 100 тисяч гривень. Тобто, ну, це і перебування, і транспортування людей з інвалідністю. Я так вважаю, це як початок цього процесу працевлаштування людей з інвалідністю. Цим питанням переймаємось ми вже багато років, але зрушити його з місця дуже важко. Люди з інвалідністю бояться втратити свої пенсії, свої пособія. А про це люди, які надають роботу, вони розуміють, що більше уваги цим працівникам треба надавати, і що вони, можливо, не справляться з тою роботою. Відмовити людині з інвалідністю роботодавець може лише за висновками медико-соціальної експертної комісії, каже директор Чернігівського центру надання безоплатної вторинної правової допомоги Володимир Бобруйко. Закон України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю передбачає, що не може роботодавець відмовляти в прийнятті на роботу, там проводити переведення на роботу і так далі з мотивів інвалідності. Якщо їй відмовляють в працевлаштуванні саме з мотивів того, що от ви інвалід і ми вам відмовляємо в роботі, хоча висновком СЕК ніде не зазначено, що їй, ну, що вона не може працювати на даній посаді. В принципі, я думаю, цю відмову вона може оскаржувати в судовому порядку. Були такі випадки, були рішення, які приймалися на користь даних осіб. Наталія Гоман, Василь Матвієнко. Новини на ЮА Чернігів.